Починаємо другий відділ вечора з присвятою Максиму Рильському. Цей концерт, так склалися обставини нашого сьогодення, переносився декілька разів. Нарешті ми з вами зібрались. На початку другого відділу пропонуємо аудіозапис голосу Максима Тадеєвича Рильського. Слово має наш дорогий Максим Тадеєвич. І знаю, що чим коротше говорити біля, тим воно краще. А це ти можу важко дещо сказати. Ну, по-перше, щиро дякую за такі хороші слова, що мені були сказані, витримані традиційному, ювілейному і драматичному стилі. От. І за подарунки, які мені вирішило принести. Хотів би я про нічого говорити. Хоч наш інститут різнопрофільний, а по суті все-таки він увесь пов'язаний з поезією і увесь пов'язаний з мистецтвом. Не можна протиставляти, чи мото, чи пісня, чи математика, чи література і так далі. Це речі, які не протиставляються. Це все означає, чи серце, чи печінка. Ну, зрештою людей, друге людей потрібне наше нежитання. Але я думаю, все-таки я патріот, патріот наших гуманітарних наук, я патріот поезії, літератури, я думаю, що якщо вже рівняти з органами, так таки пісня, таки поезія, таки література – це серце. Я хотів би сказати вам того рішення, що я не жартую, чи став публічний стиль, коли оглядається назад, то завжди розумієш, що те можна було б не так зробити, а взагалі треба було більше зробити і так далі. Ну тут нічого не робиш. Час минає і підсумки, які робить сам ювіляр, дуже часто розходяться з тими підсумками, які роблять люди, що його поздоровляють, і що це нормально. Але повинен сказати, що мені здається, що у справу побудування нового суспільства, у справу боротьби за дружбу народу, у справі боротьби за мир, все-таки якась крапля моєї роботи є і користь вона людськості приносить. Максим Тадеєвич Рильський був людиною різнобічних талантів. Окрім того, що мав яскравий поетичний талант, ще й тяжів до музичної драматургії. В юності в оселі Лисенків познайомився з корифеями українського театру. Пізніше у рідному селі Романівка занурився в роботу драмгуртка, де був режисером, актором, декоратором і музикантом водночас. Другий відділ означено так – світова класика української в перекладах Максима Рильського. Понад третину перекладів Максима Тадеєвича Рильського зроблено для музичного театру. До оперного перекладацтва
Його залучив музикознавець, фольклорист і перекладач Дмитро Ревуцький. І мені пригадалось, що, гортаючи сторінки книги Максима Стріхи, трапилась така цитата. Цитата композитора Дмитра Шостаковича, великого друга української музики. Він сказав: «Оперу треба виконувати тією мовою, якою її слухають». Переклад «Травіати» Максим Рильський створив для прем'єри у Київському театрі опери та балету в сезоні 1933-34 років. До того в українській версії ця опера в Києві не йшла. Джузеппе Верді, застольна з опери «Травіата», український переклад Максима Рильського. Виконують солістка Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва, солістка чоловічої хорової капели імені Левка Ревуцького, лауреатка міжнародних конкурсів Анна Зарецька та соліст Національного будинку органної та камерної музики, лауреат міжнародних конкурсів Олександр Вознюк, партія фортепіано Вікторія Цимощук. Thank you.
Український переклад Максима Рильського. Виконує Антон Скірко. Партія фортепіано Людмила Скірко.
Джузеппе Верді, арія Віолетти з опери «Травіата», український переклад Максима Рийського. Виконує Анна Зарецька, партія фортепіано Вікторія Цимощук. Серце запало, вони
звідси Парижі. Чи можу я прощатися марить бенкети веселощі без краю? Моя земна мета
Чайковський, Аріозо Мазепи з опери «Мазепа», виконує лауреат міжнародних конкурсів, лауреат всеукраїнського конкурсу «Світова класика українською» Павло Бєльський, партія фортепіано Андрій Бондаренко. Вечір літ моїх, ти як весна чуття всі оживила, і в ніжнім лепеті розмов твоїх для старика була могутня дивна сила. Твої красі блаженство.
посаді завідувача літературною частиною Київського театру опери і балету. Максим Тадеєвич Хрильський в усі роки палко виступав в обороні україномовності оперного театру. В нього є дуже багато цікавих і влучних зауважень. Так, наприклад, він розмірковує. Неможливо взяти на роботу співака, який є музикально неграмотним. Але якщо він є мовно неграмотним, то це нікого не цікавить. Інколи, писав у листі Максим Тадеєвич, інколи видатні співаки кажуть, говорячи про переклади з іноземних мов, в оригіналі не так, але при цьому посилаються на російський вивчений переклад. Максим Рильський завжди перекладав тільки з мови оригіналу. Продовжує вечір куплети Тореадора з опери «Кармен», український переклад Максима Рильського з опери Жоржа Бізе. Виконує лауреат всеукраїнського конкурсу «Світова класика українською» Іван Матковський, партія фортепіано Андрій Бондаренко. Готуйся, вперед, моро!
Що прекрасні не очі, як вогонь, лиш для тебе болить, і жде тебе любов, дорогадор, там жде тебе любов. Жде там любов. Жорж Бізе, Сеїдилья Кармен, з опери Кармен, український переклад Максима Рильського. Виконує лауреатка міжнародного конкурсу, солістка Національної філармонії України Ольга Табуліна, партія фортепіано Володимир Норозок. Thank you.
думки про неспокій. Кожна із них – це велика філософія життя. Смерть минулого – дорога в майбуття. Та коли ж ти заспокоїшся, серце, коли будеш битися рівно, як годинник, як механізм, як розум розважний. А чи так це й потрібно? Той не знав самоти, ніж безлюдних степів, з ким живе Леонтовича спів. Той не відає смутку, сумні вечори, з ким говорить Франко до зорі. Музика Бориса Лятошинського, вірші Максима Рильського. Чотири мішані хори без супроводу, твір 65-й. Люблю я темну ніч, шепче задумливо листя, люблю похмурі дні колисково. Виконує Муніципальний академічний камерний хор «Київ». Художній керівник і головний диригент, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Микола Вогдич. Thank you.
Шановні слухачі, що ви підтримували співпереживання.
називали цю вишукану багатоукраїнським словом програму концерту. І до наступних зустрічей із словом, покладеним на музику Максима Рильського.